Масштабно, з користю та тривалий час. Так планують відзначати 20-ту річницю з моменту створення Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Про здобутки за цей час з гордістю розповідає ректор вишу і наголошує. Найбільше досягнення – це професорсько-викладацький склад університету, який працює і піклується про студентів. Найбільше досягнення, що можна виділити в університеті – це той колектив, який практично за 20 років створений. От. Ми розуміємо про те, що ми маємо сучасну матеріально-технічну базу, сучасні лабораторії, сучасну методику навчання. От. Ми маємо прекрасних наших призерів олімпійських ігор серед спорту. Ми маємо учасників різних фольклорних народних ансамблів і так далі. Що все. Але можна придбати приміщення, можна розвинути це, якусь лабораторію, оснастити і так далі. А колектив створюється на протязі 20 років. В рамках конференції з провідними фахівцями в освітній сфері України обговорили журналісти й проблеми розвитку вищої школи в нашій державі. Саме стабільність та європейські визнання, на думку ректора, нині найбільше не вистачає вишам. Розуміння цієї стабільності в правовому полі, про полі економічному, полі психологічному. Ми в європейському освітньому полі далеко не останні, що про нас говорить. Ми маємо серйозні стосунки сьогодні, ряд програм міжнародних взаємодії. Ми знаємо про те, на якому рівні сьогодні знаходяться наші навчальні заклади. Не так нас все погано, як здається. Хотіли б, щоб це визнання було реальним просто. Практичність в освіті – це ще один елемент, над яким потрібно попрацювати, сходяться на думці науковці. Фундаментальність у нас вища, ніж в Європі. Але практичні розробки наші відстають. Якось на це менше звертають уваги. А треба, щоб студенти і ті, що поступали у університет, знали, що тут готують висококласних якраз спеціалістів в інформаційних технологіях. Не просто сліпо прямувати до Європи, а насамперед цінувати та розвивати своє, українське, радять провідні філологи. Лідери – це, звісно, добре, але про власне коріння та здобутки народу теж не варто забувати. Якщо ми хочемо, щоб нас у світі, і не тільки європейському, визнавали, то нам насамперед треба здобувати освіту українською мовою. Кожен народ хоче ідентифікуватися не тільки у розумінні національному, але це повинно особливо бути поширене на освіту, науку, літературу, мистецтво взагалі. У більш ширшому форматі та за участю колег-освітян з Польщі, Угорщини, Білорусі, Бельгії, Іспанії продовжили практичну наукову конференцію в залі драмтеатру. Відтак, висловити свою думку стосовно проблем функціонування вищої школи 21-го століття міг кожен. На цьому масштабному обговоренні відзначення 20-ліття МГУ не закінчиться, запевняє ректорат. Програма, що об'єднала у собі конференції, публікації творчих та наукових доробків студентів та численні святкові концерти триватимуть впродовж 6 місяців. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.